Хочеться видихнути, правда? Цей тиждень закінчується, карантин продовжується. І якщо ви втомилися від істерик в соцмережах, а все, що мало вас заспокоїти, навпаки, пригнічує, не вимикайте це відео. Я буду коротко і по суті. Вже понад 80 тисяч українців повернулося з-за кордону додому. І попри те, що чиновники заявляли, кордони закриватимуть, нам у Держприкордонслужбі та МЗС повідомили, що людей і надалі пускатимуть насамперед на автівках і в автобусах. Днями з польського боку на пішому кордоні утворився величезний натовп людей. Тому владі потрібно напрацювати кращий спосіб, як повертати українців додому. Тому що навіть якби вони дотримувалися метрової дистанції, уявіть собі, якою величезною була би черга. Хочуть зменшити фінансування культури на 7 мільярдів. Притому йдеться не про обмеження всяких там офіціозів влади, а про недофінансування Держкіно на 750 мільйонів гривень, на 500 мільйонів менше для будівництва музеїв Революції Гідності та Голодомору, на 250 мільйонів менше для творчих спілок і ще 150 – не дати Інституту книги. Кажуть, усе для боротьби з коронавірусом. Тож на карантині активно дивіться українські фільми, бо скоро їх можуть взагалі не знімати. У той же час мешканці села Черниця на Львівщині розібрали руїни костелу 20-го століття. Отак цеглинка за цеглинкою. Те, що залишилося, віддадуть на церкву, а на місці споруди поставлять скульптуру. То так територію прибирали. І в себе нічого, але це наша історична пам'ять, яка хоч не мала статусу пам'ятки архітектури. Бізнес намагається рятувати медицину. Апарати штучної вентиляції легень, захисні костюми, маски, респіратори поїхали у лікарні. А от хто врятує бізнес? Це не поспішають робити ті ВІПи, для яких зараз готують спеціальні палати та найкращих лікарів, якщо вони захворіють на COVID-19. Податкові пільги, фінансова підтримка, спеціальні програми – ні, не чули. Хіба що на рівні Львова підприємців звільнили від орендної плати за комунальні приміщення та від туристичного збору. Але це крапля в морі. Як воно буде по факту, питатимемо у бізнесу. До слова, вже говоримо з ними про виживання на дистанційних ефірах. А можуть чиновники з усіх каналів запевняти, що ми готові до коронавірусу. Андрій Іванович робитиме щодня ефіри. Чиновники Луда – брифінги, аби вам було спокійніше. Спокійніше? Якщо так, то пишіть, хто саме з них вас заспокоїв у коментарях. А потім, як тільки захворіє 150 людей, міністр передумає – ми не готові. Серйозно? Я би далі продовжувала критикувати наших ВІПів і казати, що все погано. Але коли ми налякані, то ми слабкі. А вони мають знати, що ми сильні, навіть коли свідомо сидимо вдома, щоб вберегти себе та інших. І справді Великдень ми святкуватимемо вдома. А про нові правила освячення пасок читайте на нашому сайті у цьому матеріалі. І як писав Еріх Марія Ремарк, у темні часи добре видно світлих людей. Бережіть себе, побачимось наступного тижня.